Герої в нашій родині в обласній бібліотеці Чижевського організували зустрічі з батьками бійців АТО, історії яких увійшли до збірки «Сила життя». У річницю Революції Гідності присутні згадали, з чого починався Майдан, розповідали про захисників Незалежної України. Також презентували бібліотечні новинки, книги про Євромайдан та АТО. Краєзнавчий музей облаштував виставку «Світлини Революція Гідності. Кіровоградський вимір». Дійсно, проект такий новий, таке ноу-хау. Наскільки я моніторила, подібного проекту немає навіть по Україні. Звичайно, хотілося написати більше історії, але на початку ми зупинилися на цій цифрі 12. І сьогодні вже готується третє перевидання. Кошти на третє перевидання знайшов один із учасників проекту, який зараз проживає в Америці. З усіма перевиданнями, якщо вийде третій тираж, це буде 1000 екземплярів. Сам пішов. И выстоял, он и на Майдане был. Пожелание, что надо продолжать эти серии и с теми, именно кто воевал. И действительно надо и про волонтеров рассказать, потому что добровольцы бы не выжили и не выстояли, если бы не было волонтеров. Тогда государство было совершенно беспомощным.